Доброго дня, шановні телеглядачі! Ми проінформуємо вас про події, що відбулися в нашому місті на минулому тижні. У місті відбулися масові гуляння, присвячені святкуванню традиційного національного свята «Уманська масляна». Співробітники Уманського відділу поліції не залишилися осторонь від зазначених заходів. Особовий склад відділу в повній готовності ніс службу в районі святкування. Додаткові екіпажі автотранспорту та пішохідні патрулі забезпечували спокій уманчан. Основною метою правоохоронців було недопущення та попередження будь-яких грубих порушень громадського порядку, масових заворушень та інших протиправних дій. Тож правоохоронці висловлюють слова вдячності жителям та гостям нашого міста за проявлені вихованість, повагу один до одного, розуміння та толерантність під час святкування заходу. Спільними зусиллями нам вдалося вберегти спокій у місті та провести захід на високому рівні. Грубих порушень публічного порядку та безпеки допущено не було. На сьогоднішній день на дорогах нашого міста все більше з'являються транспортних засобів з іноземною реєстрацією. Проте зачасту не всі власники таких автівок чітко дотримуються вимог митного законодавства та експлуатують такі автомобілі з порушеннями. Співробітниками поліції приділяється значна увага щодо виявлення нелегальних автомобілів. Так, днями співробітниками Уманського районного відділення поліції було зупинено автомобіль Volkswagen Golf, водій якого порушив правила дорожнього руху. Як встановили співробітники поліції, державний номерний знак автомобіля належить іншому транспортному засобу. Крім того, під час перевірки реєстраційних документів, а також звірки вузлів і агрегатів автомобіля по відомчих базах Національної поліції, було з'ясовано, що транспортний засіб має іноземну реєстрацію та експлуатується на території України з порушенням законодавства. На місце події було викликано слідчо-оперативну групу Уманського відділу поліції для з'ясування усіх обставин події. Дану подію внесено до журналу єдиного обліку та розпочато додаткову перевірку, за результатами якої буде прийнято рішення згідно чинного законодавства. Заходи щодо виявлення транспортних засобів, що експлуатуються з порушенням законодавства, триватимуть далі. Тож правоохоронці радять водіям, які мають у власності чи планують придбати автомобіль з іноземною реєстрацією, детально перевірити усі наявні документи, звірити реєстраційні номери та достовірність документів на авто. На минулому тижні правоохоронці попередили крадіжку щебеню з будівництва місцевого парку. Здійснюючи заходи по забезпеченню безпеки у місті в нічний час, в поле зору добового наряду поліції потрапив автомобіль ГАЗ-2705, який зупинився на тротуарній частині місцевого парку, де відбувається будівництво. Правоохоронці наблизилися до місця події та помітили, як двоє чоловіків вантажать щебінь в зазначений транспортний засіб. При появі правоохоронців чоловіки припинили свою діяльність та намагалися приховати знаряддя злочину в салоні авто. При огляді автомобіля співробітники поліції виявили близько 500 кілограм щебеню, яким вдалося чоловікам завантажити до фургону, та металеві лопати, якими орудували зловмисники. Як повідомив один із чоловіків, даний будівельний матеріал необхідний йому у власних потребах на будівництві. Інший зазначив, що щебінь вантажив на прохання чоловіка, якого бачить вперше. Як з'ясували правоохоронці, водій перебував в стані алкогольного сп'яніння. Відносно нього складено протокол про адміністративне правопорушення, передбачене статтею 130 Кодексу України про адміністративні правопорушення, тобто керування транспортними засобами або суднами особами, які перебувають у стані алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння, або під впливом лікарських препаратів, що знижують їх увагу та швидкість реакції. Транспортний засіб вилучено та доставлено до Уманського відділу поліції. Дану подію внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань та відкрито кримінальне провадження, передбачене частиною 1 статті 185 Кримінального кодексу України, тобто крадіжка. Санкція даної статті передбачає до 3 років позбавлення волі. Також на минулому тижні правоохоронцями було затримано чоловіка, який розгулював містом з гранатами. До Уманського відділу поліції зателефонував місцевий чоловік, який повідомив, що на одній із площ міста знаходиться особа чоловічої статі з явними ознаками алкогольного сп'яніння. А також він поводить себе підозріло.
На місце події виїхав черговий наряд поліції. Зазначену особу правоохоронці виявили неподалік місця, на яке вказав заявник. Під час поверхневої перевірки в кишенях його куртки правоохоронці виявили два металевих предмети, що за зовнішніми ознаками схожі на бойові гранати без запалу. Чоловіка було доставлено до відділку поліції. Виявлені заборонені предмети вилучено працівниками поліції та направлено для проведення відповідної експертизи, за результатами якої буде надано остаточну юридичну кваліфікацію діям особи. За попередньою кваліфікацією слідчим відділом відкрито кримінальне провадження, передбачене частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України – незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами. Санкція даної статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 2 до 5 років. До уваги власників зброї. На жаль, в місті спостерігаються факти неправильного поводження зареєстрованою зброєю. Уманський відділ поліції нагадує, що зброя, бойові припаси до неї, основні частини зброї, пристрої та патрони до них, що належать громадянам, мають зберігатися в металевих ящиках або сейфах, спеціально виготовлених для зберігання зброї, за місцем їх постійного проживання або в місцях тимчасового перебування власників. Про що повідомляються органи Національної поліції? При цьому зброя, пристрої мають бути в розрядженому стані. Під час перенесення або перевезення вогнепальна, пневматична або інша зброя має бути у розрядженому стані та знаходитися у спеціальному чохлі або кейсі. Під час перенесення або перевезення зброї та боєприпасів до неї, основних частин зброї, пристроїв та патронів до них, власник зобов'язаний мати при собі дозвіл органу внутрішніх справ на право зберігання та носіння такої зброї, основних частин зброї та пристроїв. Приклад порушення зазначених умов ми могли спостерігати на минулому тижні. Водій автомобілю ВАЗ-2101, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, перевозив мисливську рушницю та набої до неї з порушенням встановлених правил. 27 лютого 2017 року до чергової частини Уманського відділу поліції зателефонував небайдужий житель міста та повідомив, що на перехресті вулиць Павлова Інтернаціональна перепаркований автомобіль з порушенням правил дорожнього руху, в якому знаходиться водій. З виїздом на місце події було встановлено, що водій даного транспортного засобу перебуває в стані алкогольного сп'яніння. Відносно нього складено протокол про адміністративне правопорушення, передбачене статтею 130 Кодексу України про адміністративні правопорушення, тобто керування транспортними засобами особами, які перебувають у стані алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння або під впливом лікарських препаратів, що знижують їх увагу та швидкість. При огляді транспортного засобу було виявлено та вилучено мисливську рушницю та набої до неї. При перевірці по відомчих базах було встановлено, що дана рушниця зареєстрована та перебуває у власності водія даного автомобіля. На даний час вирішується питання про притягнення даної особи до відповідальності за порушення умов та правил зберігання, носіння або перевезення зброї бойових припасів. І на завершення нашої програми хочу розповісти, як пройшла зустріч начальника головного управління Національної поліції в Черкаській області, полковника поліції Лютого Валерія, з місцевими жителями. 2 березня 2017 року в приміщенні Уманського відділу поліції, згідно запланованого графіку, начальник головного управління Національної поліції в Черкаській області, полковник поліції Лютий Валерій Васильович, зустрічався з жителями міста та району. Кожен мав змогу висловити свої проблеми, які виникають в повсякденному житті. Питання, які підіймалися під час зустрічі, були різноманітними. Це і земельні питання, майнові спори, міжособистісні стосунки, дехто нарікав на діяльність конкретного співробітника поліції. Попри обмежений час прийому, ніхто не залишився без уваги. Валерій Васильович вислухав кожного заявника. Він втрутився у кожне підняте питання, а також пообіцяв взяти під особистий контроль розгляд матеріалів, зареєстрованих під час зустрічі. На сьогодні це все. Слідкуйте за новими подіями в щотижневій рубриці «На варті правопорядку».